Хвилі протестів 10 років тому охопили чимало регіонів України. Свій майдан був і в Криму. Одна з його організаторок Олександра Дворецька, нині правозахисниця, радниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, зараз доєднується до нашого ефіру. Ті події обговоримо з нею наживо. Пані Олександра, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пані Олександра, можете зараз згадати, от як Революція Гідності, як от ці події взагалі починалися в Криму? Ну, в цілому, події в Криму почалися трошки на декілька днів пізніше, ніж події в Києві, оскільки 21-го числа сьогодні, коли ми визначаємо День Гідності та Свободи, більшість кримчан ще перебували так в звичайному режимі, да, приходили на роботу і так далі. Але вже після того, як протести в Києві набирали обертів і стало зрозуміло, що якби люди не будуть розходитися і буде далі продовжуватися протести, то ініціатива спускалася в регіони, і Крим до неї приєднався. Я пам'ятаю, як об'єднувався Майдан в Києві, коли люди з Європейської площі прийшли на Майдан Незалежності, і було анонсовано, що в день, коли йдуть перемовини, коли Віктор Янукович на той момент перебував у Вільнюсі, треба робити такі регіональні майдани, тобто, щоб люди, саме учасники в різних містах, виходили на вулицю. І я думаю, що Кримський Євромайдан відрізнявся тим, що він був не дуже численний, це в першу чергу, але він був щоденний. І також він відрізнявся тим, що він не був цілодобовий. Це були такі акції, в якому ми на 18.00 збиралися на центральній площі між Українським театром і Радою міністрів Криму з українськими прапорами, з такою атмосферою майданівською, теж підтримуючи одне одного для того, щоб висловитися на підтримку євроінтеграції. Пані Олександра, процитую ваші слова. Революції Помаранчева і Гідності зробили право на свободу зібрань священною кров'ю для української демократії. А які виклики для свободи зібрань тиснують на сьогодні? Мені здається, що тут можна говорити про те, що дійсно Україна дуже суттєво відрізняється від країн пострадянського простору саме реалізацію свободи мирних зібрань. І демократію можна легко оцінити за цим рівнем. Тому що ані Білорусь, ані Російська Федерація, як ми бачимо, за останні десятиліття такої розкоші немає, і якраз право на свободу зібрань дуже сильно обмежується. В Україні ж за період Януковича в моєму рідному Криму було понад 40 заборон за рік, судових заборон в регіоні в одному, і воно сягало декілька сотень по всій країні. Станом на сьогодні ми маємо, ну, до режиму воєнного стану, який обмежує проведення мирних зборів, нуль заборон за рік, останній такий перед повномасштабним вторгненням. Наразі мирні зібрання можуть обмежуватися військово адміністраціями, але це передбачено Конституцією. Тому я думаю, що викликів наразі свободі мирних зібрань немає, а водночас ми повинні говорити, що навіть в режимі воєнного стану люди мають право збиратися мирно, якщо це не загрожує безпеці. Ми можемо бачити такі зібрання і в період вшанування пам'яті героїв, поховання там на Майдані Незалежності, а також ми можемо бачити акції, які проводять звичайні громадяни, вимагаючи від місцевої влади, наприклад, там виділити більше грошей з місцевого бюджету на Збройні Сили або якісь інші питання, пов'язані, наприклад, там з добудовою будинків. Так що демократія продовжує користуватися цим, і люди продовжують користуватися правом на свободу зібрань. От ви сказали, що в Криму було дуже багато впроваджено цих заборон на вільне зібрання. А як взагалі от ваш досвід в Євромайдані, в Кримському Євромайдані, вплинув на подальшу вашу діяльність?
Ми завжди захищали право на свободу зібрання, але в Криму, я думаю, що це було характерно дуже для східних регіонів, для південних регіонів був шалений опір, тому що приходили зривати його, вже, напевно, зараз трошки мемне таке висловлення про тітушок, але тоді саме вони з'явилися і вони фізично перешкоджали проведенню мирних зібрань. Перерізали якісь там проводи, звукотехніки, обливали техніку чимось, намагалися виривати плакати, ну і погрожувати. І, власне, тоді відчувалася оця відсутність захисту від на той момент міліції, да, яка перебувала там. І я думаю, що ця атмосфера трошки залякування, вона була притаманна саме Євромайданам на сході і на півдні країни. Але важливо не забувати, що вони були, і попри такі тиски, політичний тиск, вони все ж таки відбувалися. Особисто я, наприклад, пам'ятаю ще період, коли в Сімферополі на замовлення Ради міністрів Криму їх комітету крутили такі ролики в тролейбусі «Нєт оранжевому перевороту», вони називалися, і там показували фотографії, в тому числі мою, а фотографії організаторів Євромайдану, що ми провокатори, що ми хочемо знищити там уклад життя в Криму. Однак мені здається, що дивлячись на перспективу, все було правильно. А от зараз в Криму ця тенденція, вона залишається, цей тиск на людей залишається. Можуть вийти люди і просто провести мітинг, висловити свою думку? На жаль, на зараз на території тимчасово окупованого Криму російська окупаційна влада розповсюдила законодавство своє, воно доволі драконівське. Якщо ви знаєте, що вони розповсюджують своє законодавство навіть на свободу вираження поглядів, тобто вони видумали такий термін, як одіночні пікети, і сказали, що на них розповсюджується законодавство щодо свободи зібрання, навіть там день народження Шевченко, коли люди виходять покладати квіти, їх затримують. За незаконні зібрання. Проте люди використовують можливість по-іншому солідаризуватися. Вони приходять на судові засідання по політично мотивованих справах, вони гуртуються, коли є обшуки. Однак, ну, простір свободи в Криму значно звузився, і це стосується не тільки свободи мирних зібрань, тому що це лише одна з свобод, це і, власне, саме людська свобода, тому що дуже багато є політв'язнів, людей, яких переслідують за політичні погляди. Пані Олександра, не можу вас не спитати. Знаю, що дуже багато кримчан хочуть поїхати до Криму, коли він все-таки буде звільнений. А як вважаєте, які взагалі виклики Україна має подолати для відновлення контролю над Кримом? Мені здається, що важливо мати план, тому що ми завжди говоримо про те, що відновлення контролю – це в першу чергу відновлення роботи держави. І ми повинні звернути увагу на формування і кадрового резерву, і більше дізнаватися про ситуацію на тимчасово окупованій території, для того, щоб потім, коли прямувати туди, коли працювати на території Криму, розуміти, з чим ми будемо мати справу. В першу чергу це мова йде і про освіту і про медицину, яку треба буде заповнити новими вчителями. Це про держслужбовців, це про суддів, це про правоохоронні органи. Тому формувати кадровий резерв, вивчати ситуацію на тимчасово окупованій території, ну і, власне, допомагати Збройним силам, які змагаються за повернення наших територій. Дякую вам дуже, пані Олександра, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Олександра Дворецька, правозахисниця, радниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.